Що думають деякі люди, коли я кажу, що в мене є собака? Іду я вигулювати собаку принципово під вікнами жилих будинків, тому що іншого місця для вигулу в місті немає. Якщо я десь бачу точку з безкоштовними пакетиками, я, звісно ж, її ігнорую, бо для чого прибирати за собаками, коли собака може просто сходити в траву і воно згниє. Якщо я бачу табличку, що з собаками не можна, або це дитячі майданчики, принципово піду туди, щоб собака там пограла, всіх розлякала і ще зробила там всі свої справи. Тож на дитячому майданчику я одразу показую дітей, які потенційно бояться собак, щоб собака їх налякала і вони далі їх боялися все життя. Закони це, в принципі, не про мене, того в будь-який магазин, куди тільки можна, я одразу заходжу своєю собакою без намордника і взагалі бажано без повідка. Собаку пускаю по максимуму погуляти, щоб вона всім заважала і все порозкидала, а потім розчаровано виходжу, бо чогось мене вигнали ці несправедливі люди з магазину. Якщо ми бачимо котів, то я також обов'язково спускаю на них собаку, бо чого котам спокійно сидіти, а після цього йду задоволено додому обнімати свою собаку.